Цей день у 2007 році харків'яни створили перший в Україні автомобіль для змагань з драг-рейсінгу. За словами розробників, вони сконструювали не просто тюнінгове авто, а справжній монстр автошляхів. Основою драгстера став автомобіль ВАЗ-2113, та у ньому було змінено майже кожен вовтик. 17 травня 1942 року війська Південно-Західного фронту продовжували наступ на Харків. На ділянці 6-ї армії розпочалося введення в дію танкових корпусів, які відразу ж вклинилися в німецьку оборону на 12-15 кілометрів та перекрили залізницю Харків-Краснодар. Цей день у 1972 році в районі між селом Руська-Лозова та селом Борщова Дергачівського району Харківської області впав літак Ан-10, що виконував регулярний рейс Москва-Харків. Тоді загинули 122 людини, 114 пасажирів і 8 членів екіпажу. Серед загиблих був і популярний у той час радянський естрадний пародист Віктор Чистяков. Причиною авіакатастрофи стали конструктивні недоліки літака. 19 травня 2002 року театр «19» вперше грає спектакль на сцені Харківського будинку акторів, який надалі став постійним місцем проживання трупи. 21 травня 1941 року в селищі Краснокутськ Харківської області народився герой Радянського Союзу Анатолій Левченко. Заслужений льотчик-випробувач здійснював вильоти на літаках винищувального, бомбардувального і транспортного типів, проводив роботи, пов'язані з розширенням обмежень і поліпшення характеристик бойових винищувачів. Окрім цього, здійснив польот на космічному кораблі «Союз ТМ-14». 22 травня 1869 року до Харкова з півночі прибув перший потяг, який відкрив рух по Курсько-Харківсько-Азовській залізниці. Будівництво залізниць, які зробили Харків вузлом нового швидкого способу пересування товарів з найвіддаленіших країв, в другій половині 19-го століття ще більше посилив харківську торгівлю і справив помітний злам у характері торговельної діяльності.